йдеться питання дещо не про це, йдеться питання, що Василь Павлюк давав зразу в автобіографії своїй, подавав, що він закінчував Львові. Отже, я аналогічно я вам передаю, прошу взяти автобіографію. Ні, прошу взяти, подожди, ви покликаєтеся на якийсь документ. Прошу показати, це тато в студію називається. Прошу показати офіційний документ Центральної виборчої комісії, тому що я передбачаю, що все-таки це є ну, нетактовні ходи Андрія Садового. Я просто вважаю про це. За їх маєте? Я говорю про те, що я вам сказав, про нетактовні, нечесні кроки Андрія Садового, його виконавчих органів влади. Тому що начальник відділу кадрів не мав права оприлюднювати інформацію, зокрема до Павлюка, про його диплом, про вищу, чи не про вищу, з точки зору юридичної. Тому що Василь Павлюк є не службовець Андрія Садового. Це є вибрана, обрана посада, і людина не мала права, не знаючи інформацію, не володіючи нею, її оприлюднювавши. На превеликий жаль. Пане Олександре, я запитаю вас по-іншому. Якщо, гіпотетично, буде доведено, що Василь Павлюк справді стверджував, що навчався в торгово-економічному інституті і подавав таку інформацію, і ця інформація виявиться не правдою, чи буде щодо Василя Павлюка Я думаю, ми зробимо так інакше. Давайте ми зробимо, звернемося до депутатського корпусу Львівської міської ради, який делегував від себе Василя Павлюка на посаду секретаря міської ради. Чи довіряє депутатський корпус Василеві Павлюкові після цих публікацій і після цих документів, які я засвідчив і засвідчив Василь Павлюк, чи довіряє він депутатський корпус представляти його інтереси Василеві Павлюкові на посаду секретаря міської ради?